Applied arts and crafts, disciplines focusing on decorative and useful objects, are ambassadors of peace. We become aware of it when it is only too late. China and ceramics remind us of the dinner parties we celebrated with friends, dresses and decorations of the special events we attended, jewelry of our lives, milestones and family traditions. Collected and loved objects are more than personal, intimate treasures. They are also silent witnesses of the zeitgeist of our times and elements of our own identity. War turns objects, memories, and lives into ashes. Art can also emphasize the duty of its citizen to defend their country and values when action is needed. Jewelry events should also envision promoting the benefits of peace, and at the same time offer their unconditional solidarity to the victims of aggression. Живе невелике місто, але так, що у нас є алея загиблих героїв. Вона тягнеться до самого кінця, до самої гори, до самого серця Вишгороду. По поводу війни, як вона для мене почалась, як повлияла на мою життя, на життя моїх родственників, друзей и знакомых. Война для меня началась в 2014 году, после того, как Россия захватила Крым, а через два месяца захватила часть Донецкой и Луганской области. С того момента в оккупации у меня осталась моя мать, моя сестра-инвалид. Все наши родственники, я имею в виду себя и мою жену, проживали на территории Донецкой области. На тех территориях, куда пришла Россия, очень широко распространен определенный вид бизнеса. Они арестовывают, сажают в тюрьму зажиточных людей и за выкуп их потом отпускают. Таких примеров масса. Я с 2011 года вместе со своей семьей проживаю в городе Киев. То есть мы уехали до оккупации. Поэтому я не жил на оккупированных территориях, но у меня там осталось много друзей, родственников, знакомых, которые мне рассказывали об этом очень много. Ну, я не знаю, я, наверное, приведу пару примеров, чтобы было понятно, что это за бизнес и каким образом россияне зарабатывают деньги на этих территориях. Мой знакомый, который имел производство строительных материалов, несколько крупных магазинов, и в 2014 году построил дом, новый дом, вложил большие деньги, около 800 тысяч долларов. Был предупрежден, что к нему выезжает группа вооруженных людей. Ему пришлось собрать все свои вещи в течение короткого времени, семью, и переехать в Киев. Он потерял все. Все, чего он достиг за последние 10-15 лет, пошло прахом. Второй знакомый ехал с друзьями на машине. И не остановился на блокпосту. В 2014 году блокпосты были в новинку, и люди не понимали, как реагировать на вооруженных людей, которые машут тебе руками. Их догнали, остановили, положили лицом в землю, избили, связали, заклеили скотчем глаза
и посадили в тюрьму, в подвал. Выражение «на подвал» очень хорошо знакомо жителям оккупированных территорий. Но война повлияла очень сильно, естественно, на мою жизнь, на мое творчество. В 2022 году, когда началась широкомасштабная война, мы были свидетелями того, как Россия бомбит наш город, как Россия убивает мирных граждан. Эти ощущения мне сложно вам передать, но с этого времени я достаточно сильно изменил отношение к своим приоритетам в жизни. Я понял, что единственное, что важно, это не то имущество, которое ты имеешь, а тех близких людей, которые рядом с тобой. Мы были готовы уехать за границу, если бы Россия смогла захватить Киев и двинуться дальше на запад. Но благодаря тому, что наша армия оказала такое сопротивление, мы сейчас находимся дома. Я хотел сказать, что открыл для себя такой эффект, я бы назвал его эффект анемоны, морской анемоны. Когда к ней прикасается пальцем, и ее щупальца прячется в песок. Удивительно, но человеческий разум, он подобен анемоне. Когда человек находится в опасности, вся красота его фантазии, она временно пытается скрыться в безопасное место. Только опасность проходит, анемона опять расправляет свои щупальца для того, чтобы во внешнее пространство, в окружающий мир. Моя жизнь и жизнь моей семьи очень сильно изменилась. Мы привыкли к бомбежкам, мы следим за тревогами, и каждый житель Украины знает, что баллистические ракеты опаснее, чем ракеты крылатые, потому что время их подлета несколько минут, и люди просто не успевают дойти до бомбоубежищ. Меньше всего опасаемся беспилотников. Крылатые ракеты тоже опасны. Когда начинаются тревоги, а тревоги у нас практически каждый день, ну или через день, бывает по несколько раз в день, мы открываем входную дверь для того, чтобы ее не заклинило в случае попадания в дом какой-нибудь ракеты, чтобы можно было потом выйти. В плане творчества моя жизнь мало изменилась. Мне было всегда интересно раздумывать над тем, как устроен этот мир, показать его противоречия, контрасты и единство. И в этом плане я мало изменился. Единственное, что частые отключения света в прошлом году не давали возможности мне заниматься творчеством. В этом году полегче, но есть определенные трудности.
культура, здавалося, що вона крутіша, цікавіша і глибша, а своє обходили стороною. Зараз ми розуміємо, чому так сталося, тому що насправді країна-агресор, наш сусід, тисячосторіччями так нав'язував ідею меншовартості нашої культури. І, звісно, в очах багатьох вона була не модна, не цікава, і не хотілося мати з тим справу. І ось саме з початку заглиблення в українську традицію, в українську культуру, в техніки, майстерність, знайомлення з майстрами, музеями, ось почалося це захоплення, вивчення. З Машею ми зробили першу капсулу Silka Scarfing. З Машею ми зробили першу капсулу хусток шовкових наткнених, колекцію рушників музею Гончара. І з цього все почалося, але почалося все це як захоплення, як як велика любов і захоплення. Це не було бізнесом, але наші спочатку друзі, потім перші клієнти нас настільки надихнули, настільки надихнулися нашим продуктом і показали, що їм це потрібно. І це нас дало таку рішучість все ж таки в якийсь момент перейти з формату захоплення, дослідження і такого хобі, формат бізнесу. Отак почалася Гуня, якщо дуже швидко. Чому Гуня? Я, напевно, тут скажу, чому Гуня, тому що першим айтемом Гуні була карпатська шуба. Це верхній одяг, він зітканий з вовни. І це така дуже, можна сказати, фешн, вражаюча річ. І ми познайомилися з майстринею, познайомилися з цим виробом і вирішили зробити такий дроп, але зробити її міською, показати, по-перше, цей айтем як фешн-айтем, і тому Гуня, тому що це був перший айтем, і Гуня Project, тому що вже тоді ми зрозуміли, що ми хочемо продовжувати досліджувати майстерність, пробувати різні техніки, працювати з ручними техніками, розвивати і відновлювати техніки, які, на жаль, зараз багато з яких, на жаль, зараз на грані зникнення. Ось Гуня Project. Також дуже емоційно важлива. Це була колекція «Півник». Створили ми її після ситуації, яка виникла якраз таки в Бородянці. Це в одному з міст Київської області в часи масштабних обстрілів. Облетіла весь світ світлина будинку, який був розруйнований російською ракетою. В будинку залишилася тільки стіна, на якій висіла шафка, і на цій шафі вціліла керамічний півень. І цей півень став одразу символом такої стійкості і незламності українського народу, тому що навіть після ракетного удару такий хрупкий предмет, він стояв на шафці. І всі казали, що тримається як цей півень, так? І тому ми дуже швидко відчули цей символізм всередині себе і захотіли, щоб кожен українець мав щось таке, що буде допомагати йому триматися, якийсь символ, який ти будеш носити з собою, на собі, передавати друзям, родичам, якраз таки таку підтримку. І ми створили колекцію ювелірного, колекцію півень. Ми стилізували якраз таки форму півня з Бородянки. Це був штоф, виготовлений ще в 80-х роках на Васильківському керамічному заводі майстрами-операторівами, на той час відомими художниками. І ось так, ми, надихнувшися цим символом, зробили прикрасу, яка для нас дуже важлива і важлива для всіх наших клієнтів. Ми відчуваємо ось цю, віддачу і
що всі, хто купує цього півня, розуміють, про що воно. Світу розповідати крізь призму сучасного дизайну, показувати, яка глибока, неймовірна і інша українська культура. Ми хочемо показати, що Україна – це окрема так, держава зі своїм колоритом, зі своїми традиціями і ідентичністю. Це така основна і глобальна задача. Також всередині місії ми, звісно, хочемо підтримувати і допомагати відроджувати якраз таки майстерність, допомагати розвиватись українським майстрам, давати їм роботу і зберігати якраз таки спадщину ручної роботи і цих традицій. Добрий день. Мене звуть Станіслав Дрокін. Я з Харкова. Для мене велика честь відповісти вам на ваше питання. Дякую. Я народився в Харкові, живу і працюю в цьому місті. У віці 15 років я пішов на завод учнем гравера та вечірню школу. Тоді я захопився ювелірним мистецтвом, самостійно став його вивчати. Пізніше я пройшов курси гемолога в гемологічних центрах України, Польщі та Німеччини. В 2011 році я закінчив Харківську академію дизайну та мистецтв. Став магістром з графічного дизайну, викладачем-дослідником. Особливістю моєї творчої діяльності є емоції. Ще з дитинства вони пов'язані з навколишньою природою, позитивними та негативними подіями мого життя, оточенням та спілкуванням з людьми. Я людина, яка створила себе сам. Сучасний художник має йти в ногу з часом, відображаючи у творчості особисті враження, соціальні, духовні та інші емоційні теми. У сучасному ювелірному мистецтві твір, як прикраса, стала вторинною, відкриваючи суспільству ідею, зміст та авторське послання. Весь час, перебуваючи у прифронтовому Харкові, я намагаюся не думати про майбутнє, так легше вижити, радіючи кожному дню. Вірю, що моя творчість на військову тему зараз і після перемоги донеситиме світу про трагедію, силу волі і любов українського народу до життя та прагнення свободи. Для мене була велика честь створити брошки з колекції «Незабудки» для перших леді України та США. Я з радістю бачив велике інтерв'ю Олени Зеленської, на костюмі якої була моя брошка. На жаль, я не маю інформації про реакцію пані Байден. Але передавши створами сертифікати, я сподіваюся, доніс до них авторське послання та мету цього соціально-авторського проєкту.